Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, шановні громадяни, дуже важливе питання, яке зараз розглядає парламент, це про карикатури, пародії, попурі. Вирішили вже всі проблеми в країні. Ми з повагою ставимося і до карикатури, і пародій. І у мене зранку псується настрій, якщо я не бачу на себе пародії чи карикатури. Але у нас вся влада як пародія і карикатура. Хіба це ті нагальні питання, які має розглядати парламент? Хіба, можливо, шановні представники влади, пародісти, карикатуристи, попурісти не знають про те, чим живуть люди? Ми для людей усі пародія, пародія на їхнє життя, про яке вони насправді мріють. Де питання в парламенті тарифів? Де питання в парламенті захисту українського села, українських фермерів, українських металургів, будівельників, шахтарів, вчителів, лікарів? Ви розглядаєте в час кризи, немає більш нагальнішого питання, ніж внесення змін до закону щодо пародії карикатур. Фракція Радикальної партії для того, щоб влада не була пародією і карикатурою, вимагає від українського парламенту невідкладно внести сюди на розгляд питання про продовження мораторію на продаж земель сільськогосподарського призначення. Ми вимагаємо проголосувати в парламенті закон, щоб дати жінкам у 55 років виходити на пенсію. Ми вимагаємо проголосувати в парламенті закон про зниження тарифів на житлово-комунальні послуги, про перерахунок ціни на газ для громадян, про забезпечення пенсіонерів безплатними ліками від найнеобхіднішого, про повернення селянам спецрежиму оподаткування ПДВ, про захист рідної країни і національного виробника. От що має розглядати парламент, а не... Прокуратуру не робили нахрен за гроші платників податків. Дякую. Запрошую до слова народного депутата Олександру.